2000 пацієнтів однієї з поліклінік залишились без сімейного лікаря. Чи може недобудова по вулиці Жадова стати власністю громади? А в Кропивницькому запрацював гемодіалізний центр. Про ці та інші важливі події розкажу сьогодні в випуску новин. Добрий вечір. Без сімейного лікаря залишились близько 2000 пацієнтів в поліклінічному відділенні номер 1 у Кропивницькому. Сталося це півроку тому через те, що їх сімейний лікар помер. Інші ж нових пацієнтів не приймають. В ситуації розбиралася наша Ірина Вернигора. Сказали 208 кабінет, ми інформацію не даємо. Пенсіонерка Зоя Чемерис – одна із тих пацієнтів, яка залишилась без сімейного лікаря. Каже, наразі жоден не хоче підписувати договір. Я обратилась в больницю. Обратилась із тим же вопросом, що дайте мені сімейного лікаря, щоб я як-то з одним врачом працювала. Здоров'я то з кожним годом ухудшається. І мені відповіли, що всі врачі зайняті, місць немає нікому врачу. Як-то з нами поступають, я не знаю. Як-то б вони нас розподілили по врачах, раз така біда случилася. Це не наша біда. Вот. А вони нас футболять, ідіть у четверту, ідіть в третю. Четверта далека поліклініка, третя тим більше, двома транспортами, якщо з цього району уїхати, двома транспортами. Як я можу 70 років йти в третю поліклініку? У такій ситуації опинилась і кропивничанка Олена Гаріна. Про те, що сімейного лікаря немає, дізналась нещодавно. І не знала, що навіть вона вмерла. Ось тільки по сусідству я узнала. Я живу теж через дорогу, это мне надо ехать в другой конец города. Я тут всю жизнь обслуживаюсь. У поліклінічному відділенні номер 1 запевняють, пацієнтів приймають. Втім, підписати договір з новим сімейним лікарем вони зможуть лише через півроку. Вас приймають так само, як всі. Вас приймають так само, як всі сімейні. А якщо треба йти до вузького спеціаліста, то завжди треба, щоб було обстеження. А как нам узнать, допустим, что есть врач и можно к нему прийти и обратиться за декларацией? Как будут новые документы? Да, как узнать, что будет? Новые нас будут только после, десь у серпні. Наразі в поліклінічному відділенні номер 1 5 сімейних лікарів. У кожного з них по 1800 пацієнтів. Самі вони повинні шукати собі лікаря. Ті, хто зверталися, я думаю, вони перезаключили декларацію з іншими лікарями. А ті, хто не зверталися, мабуть, їм було не потрібно знайти лікаря. І на офіційному сайті було повідомлено нашого закладу, що лікаря немає. Да, цих людей приймають, але, як я пояснювала всім завідувачам, ви запишіть цих людей на чергу. І як буде звільнення, звільниться якісь місця, люди переїжджають, міняють місце проживання, помирають, то їм зателефонують і візьмуть їх на декларацію. В інший медичний заклад пенсіонерка Зоя Чемерис йти не збирається. Каже, буде чекати нових лікарів в поліклінічному відділенні номер 1. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Центр амбулаторного гемодіалізу відкрили на базі кардіологічного диспансеру у Кропивницькому. Перших пацієнтів прийняли тиждень тому. Це вже шосте гемодіалізне відділення в області. На відкритті побували і наші журналісти. Гемодіалізне відділення знаходиться на другому поверсі. На ремонт приміщення витратили 200 тисяч гривень. Ремонт зроблений за кошти спонсорів. Тобто ми просили і зверталися до фермерів, до небайдужих людей, які купляли фарбу, якісь ще будівельні матеріали, і своїми силами зробили цей ремонт. У відділенні встановили 5 нових апаратів для лікування хворих на наркову недостатність. Один такий коштує понад мільйон гривень. Ця апаратура немножечко новіє, вона більш високотехнологічна, більш високоточна. З кожним роком кількість пацієнтів, страдаючих хронічною почечною недостатністю, росте. Поэтому мы открываем такие отделения для улучшения качества жизни этих больных. Вот диализатор, в котором это и есть та почка, которую мы протектируем. То есть здесь происходят все процессы фильтрации, избирательной фильтрации. Диализатор омывается специальным раствором, через который, то есть идет контакт крови с растворами. Процедура гемодіалізу триває 4 години. Пройти її пацієнти можуть безкоштовно.
лікуюсь вже 8 років. Ці апарати набагато кращі, ніж в обласній лікарні. І діаліз чище, і почуття себе, почуваю себе краще. Наразі відділення розраховане на 10 пацієнтів. І з часом планують встановити ще 5 апаратів для діалізу. Я думаю, якщо буде попит і ми законтрактуємося з Національною службою здоров'я, то ми будемо розширюватися до 20 чоловік. Наразі в області гемодіалізну підтримку отримують 210 пацієнтів. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Стати власністю громади Кропивницького може недобудова на вулиці Жадова, якщо її власники не покажуть землевпорядні документи та не загородять сумнозвісну семиповерхівку. Про це заявив заступник міського голови Олександр Вергун на засіданні робочої групи з виявлення неогороджених недобудов міста. За круглим столом зібрали представників незавершених житлово-будівельних комплексів обласного центру. Мета – законсервувати небезпечні об'єкти. З 9 запрошених прийшли 4. Серед них і представники житлово-будівельного кооперативу «Політ», з чиєї недобудови на вулиці Жадова 3 тижні тому випала та розбилася на смерть 14-річна дівчина. По житлово-будівельному кооперативу «Політ», то членам правління цього кооперативу необхідно ще раз надати до управління, вірніше, не ще раз надати, а надати все ж таки до управління нашого капітального будівництва перелік тих документів, які в їх є, щоб далі визначитися з цим об'єктом, що ми робимо з ним далі. Чи інвестор його будує, чи ми скасовуємо рішення про передачу їм у власність земельної ділянки, забираємо комунальну власність міста і будуємо самі цей об'єкт, добудовуємо і завершуємо. Корито, дрова на колесах – так говорять пасажири про автобуси з сполученням Кропивницький-Безводня. Це 18 кілометрів від обласного центру. На якість перевезення скаржаться вже не перший рік. За цей час неодноразово влаштовували акції протесту, збирали підписи та звертались до чиновників району та області. Втім, на запити ніхто не реагує і перевізника не змінюють. Натомість в автобусах дірки, на вікнах тріщини, в салоні холодно. А ще без попередження останній рейс в неділю нерідко скасовують, скаржаться пасажири. Телефоном приватний перевізник Сергій Баркар розповів, усі незручності ліквідують протягом тижня. Не реагують на наші прохання. Ну як, трошки, можна сказати, тільки шторки поміняли. А то криша як текла, так і тече, сидіння мокрі. В салоні дуже холодно, ми сильно мерзнемо. А був такий час, що вони взагалі в карантин взяли, прибрали останні рейси в неділю, коли я вертаюся взагалі додому з рейсу, ну з роботи, в неділю вечором. Просто його не було. Я добиралась то пішком, то попутнім автобусом, то таксі. Ну, якби, я не бачу, я не знаю, як можна взагалі так з людьми поступати. Як 25 градусів було, то холодно, звісно, всім холодно було. Все нормально, все ми устраняємо. Все поустраняємо, все буде нормально. Без тепла залишилися 9 житлових будинків, школа номер 16 та дитячий садок для дітей з вадами слуху. Усе це через порив тепломережі на мікрорайоні Шкільний. Аварія сталася ще вночі. Робоча бригада працює на місці з 6-ї години ранку. Порив стався внаслідок зношеності мереж, повідомив директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. Відновити теплопостачання планують до кінця дня. Чисельні пориви не свідчать про те, що вже багато ділянок трубопроводів не мають надкритичний стан. Зараз реагуємо виключно тільки на руйнування трубопроводів. Проводити великі капітальні реконструкції і заміни великих ділянок трубопроводів наше підприємство, на жаль, не спроможне в силу свого фінансового стану. Міський палац культури мають намір перейменувати в Олександрійський театр. Відповідний проєкт рішення вже внесений на розгляд виконкому Олександрійської міської ради. Заклад культури – пам'ятка архітектури кінця 19 століття. Сцена театру пам'ятає вистави корифеїв українського театру Марка Кропивницького, Марії Заньковецької, Панаса Саксаганського, Миколи Садовського та Івана Карпенка-Карого. Свого часу фото будівлі увійшло до серії листівок «Найкращі театральні будівлі світу». За радянських часів будівля належала машинобудівному підприємству, а у 2000-му перейшла на баланс міста. 5 років тому за сприяння тодішнього очільника області, а нині міського голови Сергія Кузьменка, розпочалася масштабна реконструкція палацу, у результаті якої вдалося повністю відновити історичний вигляд будівлі і внести сучасні технічні рішення. Олександрійський театр – це буде власна назва споруди, а за формою і призначенням заклад залишиться палацом культури.
Олександрійський театр, він все-таки був першим на теренах нашої області, де виступали трупи під керівництвом Марка Лукача Кропивницького. І вони тут перші ставили свої вистави. А потім уже цей театр пізніше переїхав у Кропивницький, і там вже відбувалося воно на більш професійному рівні. Ми плануємо саме на цій території, територія старого міста Олександрії, проводити екскурсії для туристів. І, звичайно, їм буде приємніше чути, і це так більше на слуху, коли ми будемо говорити «Олександрійський театр». Лишається бажати Палацу культури з новим ім'ям і нового світлого безхмарного шляху. А чи буде безхмарним день завтрашній, у прогнозі погоди Марія Тарасенко розповість. Залишайтеся з нами. Насолоджуватися сонячною та сухою погодою цього тижня ми мали можливість, але все змінюється. Якої погоди чекати надалі, зараз розкажу. 12 березня буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень мокрий сніг, подекоти його налипання на дорогах ожеледь. Вітер південний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, вдень пориви до 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вночі опуститься до 9 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому вдень мінус 1 градус, вночі 5-7 градусів нижче нуля. Сміливо одягайте теплий та непродувний одяг, бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».